сьогоднішній пікет – це є наша свободівська відповідь на діяльність, яка триває вже насправді багато років. І ця діяльність називається знищення українського села. Тому що фактично, забираючи джерела та існування у селян, у тих людей, які тримають корів, у тих людей, які вирощують корми для їх утримання, влада сьогодні знищує не корів. Влада сьогоднішня, це партія регіонів, як ідейний послідовник більшовиків, вона сьогодні знищує село як таке. Бо ніхто із молодих людей в селі не залишається жити. Практично кожен, кому є 15-20 років, перше єдине про що думає, як би з цього села виїхати, тому що не можна в ньому прожити. І знаєте, в чому є особливість сьогоднішнього поточного моменту? Коли ми починаємо говорити про наші політичні вимоги, а вони для виконання є абсолютно реальні. От ті ж самі цифри, про які сьогодні ми сформулювали в нашій заяві політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я попрошу її взяти, і в газеті вона існує, і окремо роздати людям, доводити їх. Ми сьогодні виступаємо за те, щоб було встановлено на законодавчому рівні або на рівні Кабінету міністрів мінімальні закупівельні ціни на молоко у приватного товаровиробника. Це є цифри доволі прості. 3,50 в літній період часу, коли є природні корми, і 4,50 в зимовий період часу. Це дозволить українському селянинові нормально тримати корову і годувати місто. Яка є реакція показова українського селянина? Позавчора спілкувався в одному із районів Харківської області, 150 кілометрів від обласного центру, Захновщинський район. Коли я кажу, товариство, 3,50 гривень за літр, вони починають посміхатися, кажуть, що так не буває. Це було б дуже добре, і ми б насправді кількість наших корів змогли б навіть збільшувати з дня в день. І нам би не треба було побиратися ходити. Тобто та мінімальна ціна, яку ми сьогодні вимагаємо шляхом проведення всеукраїнської акції для встановлення на законодавчому рівні, для нашого українського селянина це є не мінімум. Це є така теоретично правильна конструкція, яку він навіть повірити боїться. Бо якщо він в неї повірить, він увірує в свої власні сили. І він буде далі залишатися в своєму селі, тримати корову, їх розмножувати і продавати те молоко. Сьогодні ціни є наступні. Свого часу, приблизно місяць тому, голова обласної адміністрації, якому знову по-дебільному написали, довів наступну інформацію. 2,50 є середня ціна закупівлі молока по Харківській області. Із них по 3,50 закупають у великих товаровиробників, які забезпечують приблизно 50% здачі молока. Давайте замислимося, яка ж ціна є для решти. Від гривня 40 до максимум 2 гривень. І це є межа можливості сьогодні для приватного товаровиробника. Коли ми кажемо про ціну 3,54, український селянин буде відчувати себе мінімально забезпеченим, тому що це буде молоко. Куди ж дівається різниця? Різниця дівається у власників молокозаводів, різниця дівається в цих владних кабінетах, тому що практично кожен великий власник молокозаводу є або депутатом районної ради, або депутатом обласної ради, і на собі, за рахунок українського селянина, він буде фінансувати виборчу кампанію партії районів, щоб вона знову посадила якусь свого чергову тушку, лобіювати їхні інтереси для знищення українського села. Для чого це все робиться? Їхня модель побудови суспільства – це є тоталітарна держава, в якій є 1-2% долучених до корита і 90-95% рабів, яким треба дати продуктовий набір від благодійного фонду «Помоги ближньому». Сподівання, що той ближній за тебе проголосує. Наша модель суспільства – це є заможне село, це є забезпечене місто і це є країна вільних громадян, які собі обирають владу, а не хазяїна, який буде завтра керувати чи містом, чи селом, чи районом, чи областю. Наша позиція сьогоднішня дуже проста. Ми виступаємо за мінімальну закупівельну ціну – 3,50 в літній період часу, 4,50 зимовий. Перші паростки, які з'явилися. І щойно ми проголосили про проведення триденного бойкоту як всеукраїнської акції,
Верховній Раді тут же було зареєстровано проєкт закону від депутата регіонала Коновалюка про закупівельні ціни на молоко. Як тільки ми заікнулися про те, що ми цю акцію будемо робити і будемо звертати до селян, одразу з'явився відповідний профільний пакет закону. Це добре, але це проєкт закону. І він з'явився лише як спосіб відповіді, а що робить сьогоднішня ота окупаційна адміністрація для врегулювання ситуації. Так, вони покажуть проєкт закону. Ми будемо вимагати, щоб цей проєкт закону, по-перше, став законом. І щоб люди контролювали його виконання. Протягом 3 днів цілі села 16, 17, 18 числа не здають молоко по всій Україні. Ті, хто приєднався до цієї акції. Який буде наш наступний крок? Ми будемо відповідно спілкуватися з людьми, в першу чергу з селянами. Яка реакція була з боку місцевої влади, з боку місцевих молокозаводів. І якщо ця акція завершиться вдало, а я вірю в те, що вона закінчиться абсолютно позитивно для українського села і для політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке ініціювало цю тему. Але якщо не буде врегулювання цієї ситуації, ми будемо готуватися і закликати селян вийти на тижневий бойкот. Повірте, що для кожного закупівельника, для кожного молокозаводу тиждень не отримувати хоча б 10-20% – це є катастрофа. Відповідно, наша задача сьогоднішня шляхом тиску через вулицю, через інформаційні приводи на владу, на місцевих князьків, на олігархів забезпечити нормальне існування для українського села. Бо саме воно годує місто, саме воно сьогодні забезпечує наше існування. І щоб та різниця між гривня 50, закупівельна ціна сьогоднішня, і 7-8 гривень на базарі, або 9-10 гривень за пачку молока в магазині, щоб вона була перерозподілена на користь селянина, щоб він мав можливість спокійно годувати своїх дітей, навчати їх, відправляти в школу, в інститут, щоб вони продовжували далі, щоб українське село далі продовжувало розвиватися. В цьому вбачаємо, в цій акції, нашу велику запоруку для руху вперед. Слава Україні! Героям слава!